перша леді України Марина Порошенко відкрила інклюзивно-ресурсний центр у Петриківській початковій школі Дніпропетровської області. Новий осередок містить усе необхідне для розвитку дітей з інвалідністю. Він поділений на зони індивідуальних та групових занять. Зокрема, у центрі є зал лікувальної фізкультури з інтерактивною підлогою. З учнями за спеціальною програмою працюватимуть психолог і логопед. Дніпропетровська область одна з перших приєдналася до проєкту інклюзивної освіти в Україні. У регіоні вже відкрили 255 інклюзивних шкіл, а тепер з'явився 22-й ресурсний центр. На сьогоднішній день вже відкрито близько 370 інклюзивно-ресурсних центрів по всій Україні. Якщо на 1 вересня це було 322, тобто вони продовжують відкриватися, навіть за останній місяць вже ми бачимо, що близько 50 центрів вже доєдналося до цієї мережі. Тобто дійсно рух дуже активний, потужний.